Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про реформу державного управління. В нашій студії директорка Дніпровського центру соціальних досліджень Анна Колохіна. Анна Колохіна – голова правління Дніпровського центру соціальних досліджень, регіональний координатор експертної мережі «ЮПЛЕН» у Дніпропетровській та Запорізькій області, громадський діяч. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю соціолог. З листопада 2018 року співголова Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства при Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Працює у сфері дослідження реформування систем надання адміністративних та соціальних послуг, проблеми законодавчого регулювання публічних консультацій, а також проблеми впровадження загальної адміністративної процедури в Україні. Хобі – вирощування домашніх квітів. Анно, вітаю вас в нашій студії. Тож, реформа держуправління активно стартувала у 2016 році зі вступом у дію Закону України про державну службу і розробці стратегії. І ключова ідея цієї реформи – побудова сучасної цифрової та сервісно-орієнтованої держави. Загалом, якщо дивитись на інші країни – там набагато раніше все починалось, от, наприклад, Польща чи європейські якісь країни. Тобто Україна лише з 16-го року вже, так би мовити, 5 років працює над реформою. Ні, насправді, що стосується взагалі галузі державного управління, то питання реформування, так, і, власне, запозичення, запровадження найкращих європейських практик, воно дискутувалося в Україні набагато раніше. Просто в 2016-му це був вже ухвалений новий закон про державну службу, була ухвалена відповідна стратегія. І вона, такий відлік почався, так? Офіційно, скажімо так, почалася така певна інтенсифікація. Ми ж маємо розуміти, що у нас взагалі просто все, що стосується, скажімо, таких великих реформ, воно розпочалося вже після 2014 року, так, після Революції Гідності. Тобто ми бачимо, що тут у нас вже такий більш цілеспрямований реформаторський рух, так, і він був гаряче підтриманий і всередині українського суспільства, бо у нас вже на той час була сформована достатньо, скажімо так, активна експертна середовище, так, задля того, щоб взагалі просто і комунікувати цю реформу, і впроваджувати її. Ну і взагалі просто на той час це вже була така певна вимога задля того, щоб ми чітко для себе вже з'ясували, так, свій вектор розвитку. Це був європейський вектор розвитку, тобто мало орієнтуватися і на ті кращі практики, які були запроваджені. Що стосується яких країн, так, і як це все було, насправді так, європейські країни, вони почали взагалі замислюватися над реформами в своїх системах, так, державних, десь на початку 80-х років 20-го століття, тобто, щоб це ви розуміли. Це набагато раніше, ніж так. Власне, було винайдено, скажімо так, певна кількість таких моделей, які були достатньо успішними. Це стосувалося не тільки європейських країн, а і також Сполучених Штатів Америки. І, по-перше, коли подивилися, що такий підхід, а взагалі підхід до сервісного орієнтованої держави, це є європейський підхід, оскільки він був так виправданий, так, і отримав і підтримку, і бачили в цьому позитивні зміни, була така думка перша про те, що можна просто взяти оце готове, те, що було, так, і впровадити в інших країнах, там, які менш успішні, так, і потребують такої допомоги.
А коли це робили, подивилися, і ну зараз так, ми стартували пізніше, але ми зараз вже можемо дивитися не тільки на кращі європейські практики, але власне на те, що приживається, що не приживається. На всі практики, так, так, обирати для себе ті варіанти, які підходять. Прихильність до демократичного шляху розвитку, вона не визначає автоматично, що та сама модель буде добре працювати, наприклад, в інших країнах. Тобто є ще культурні особливості, є наша ментальність, є певні історичні, так, бекграунд, який також впливає на те, ну, яка модель вона буде кращою. Нам чому ще було важкувато, бо в нас не так багато періодів державності в нашій країні, які в нас були, ну, за нашу попередню історію. Тобто ми розуміємо, що в нас завжди ті моделі, які працювали, вони нам нав'язувалися, так, вони були, вони не наші, не ми їх винаходили. Зараз маємо знайти свій шлях, дивимося, ну, і от візьмемо, наприклад, що стосується реформи місцевого самоврядування, так, то взагалі, ну, зараз це та тема, яка також обговорюється, і, власне, реформу державного управління не можна розглядати як щось окреме, це реформа реформ, яка пов'язана зі всіма іншими, так. От що стосується реформи децентралізації, ми бачимо, що ми дивилися там на польський досвід, тобто, ну, нам десь воно ближче, так, от система адміністративно-територіального устрою, от яка є в Польщі. Також дивилися на систему Франції, яка там існує, бо, ну, Франція це унітарна держава, так, ми також, і тому, ну, от що стосується інститутів префектів, які в певний час так у всіх були на слуху, то це французький досвід. Тобто ми розуміємо, що в нас вже, наприклад, що стосується от внесення змін до Конституції, так, які зараз також ще вже не перший рік вони обговорюються. Також, ну, ми розуміємо, що ми запозичуємо так і тут, і там, ну, тобто потроху дивимося, як це все відбувається. Ну, загалом це нормальна практика, тому що так, зараз це нормально, але ми маємо розуміти, що те, що буде впроваджене у нас, воно не буде один в один так, як там було, наприклад. Так? Тобто ми маємо адаптувати. Тобто є щось непогане, що там працює, воно десь близько до нас, до нашої ментальності, і ми, в принципі, можемо запозичити цей досвід. Що стосується реформи державного управління, то зараз от Кабінет міністрів у нас, секретаріат президенту, які зараз працюють над оновленням стратегії реформування державного управління до 2025 року, вони дотримуються тої думки, що ми маємо придивитися, так, або щось запозичити з досвіду Великої Британії. Тобто, як працює там система державного управління. Чому саме Велика Британія? Ну, взагалі, просто, чесно, я, наприклад, коли я задавала таке питання, я не отримала таких чітких пояснень, але, тим не менш, ну, от що стосується, наприклад, системи охорони здоров'я, система надання соціальних послуг, то, в принципі, так, десь британський досвід, він до нас, ну, скажімо так, от в такому вузькогалузевому аспекті, він до нас дотичний, там можна казати про плюси, мінуси, але, ну, щось подібне, так, до нашого досвіду воно є, тому, скоріш за все, ну, це моє, так, моя думка, я, можливо, вона не є, скажімо так, істиною, так, бо я на свої питання не отримала відповідь. Відповідали, от Велика Британія. Тому подивимося, ну, взагалі, однозначно, ми маємо, так, якщо ми взяли курс на євроінтеграцію, ми маємо дивитися на ті норми, які є. Знову ж таки, угода про асоціацію, яка була підписана, так, там є великий економічний блок, ну, якщо так дивитися, в цілому, так, на 80%, але інші 20%, вони пов'язані, власне, з реформами і державної служби в тому числі. Зараз триває процес оновлення стратегії до 2025 року. Угу. Коли, як на вашу думку, вона має бути затверджена, саме ця стратегія? Вона має бути затверджена, ну, це вже обговорення, воно триває десь півроку, тобто, я гадаю, що вже зараз були проведені, от останнє, це ж 24 лютого проведені були консультації з громадськістю,
Тобто, мені здається, що ну, текст є, він зараз випрацьовується в експертній спільноті. Ну, тут граничні терміни, так або дедлайни, я назвати не можу, але вже вона має бути затверджена. Чи є викладений проєкт, який можуть, в принципі, досліджувати громадські організації? От, так, це все є на одному сайті. Є проєкт «ЄУФОПАР». І, власне, вони мають цей такий окремий сайт, який присвячений цьому документу. І там є всі матеріали, вони викладені, в тому числі і відео експертних обговорень, обговорень з громадськістю. Ну, знову ж таки, пандемія внесла свої корективи, в цьому є також один з таких позитивів, так, пандемійного цього процесу полягає в тому, що велика кількість таких обговорень зараз відбувається в режимі онлайн, і тому і громадськість може, скажімо так, більше долучитися, так, з меншими якимись там часовими там чи матеріальними витратами до цього процесу. Тобто інклюзійність вона покращилася і підвищилась. Ну і плюс, що це все є зараз в доступі. А з іншої сторони, от як на вашу думку, ось такі обговорення в форматі онлайн, вони є якісними? Тобто достатньо, бо як по принципу офлайнових обговорень, якщо в порівнянні? Якщо порівнювати, то цей процес він більш довший, так, за своїм часом, але при гарній структуризації, тобто виноситься певне коло питань, вони опрацьовуються, обговорюються. Так, це трошки довше, але я кажу, що у підсумку воно ще ефективніше. Більше того, от що стосується, наприклад, там підведення підсумків і так далі, тобто наявність таких записів, які ведуться, воно є таким більш гарним підтвердженням. Дуже часто, коли відбувається якась групова робота, групове обговорення, хтось має підбивати ці підсумки, щось може втрачатися в результаті. А як коли ми робимо, наприклад, в такому форматі, то є можливість потім попрацювати більш ретельно з цими документами. І знову ж таки, що стосується експертних обговорень, то це знову ж таки, якщо це є вже такий певний проєкт документу, ми можемо, наприклад, спільно працювати з ним, вносити свої правки, там відображено хто, що, як, тобто які коментарі надав. Ну, як на мене, то така спільна робота над документами, вона також дуже, дуже дієва. Більше того, знову ж таки, представники регіональних громадських організацій, наприклад, як наша, змогли долучитися до цього процесу. Тобто раніше це було важкувато зробити, це були окремі там запрошення, потрібно було там ще домовлятися, виділяти на це час, певні кошти, дістатися. А яким чином іде ось така спільна робота над проєктом, наприклад, над документом? Кожен долучає свої коментарі, але ж потім вам відповідають на ці коментарі, яке рішення прийнято і чи змінено документ. От, просто всі робочі версії документів, вони викладені, тобто їх видно. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, коли обговорюються документи такого рівня, то завжди в кожного є своя галузева, скажімо так, спрямування. Так? Тобто, якщо казати про стратегію реформування державного управління, то насправді там є три напрямки. Це ефективне врядування, це те, що стосується професійної державної служби, і те, що стосується надання адміністративних послуг. Тобто експерти завжди фокусуються на якомусь такому певному напряму, так, і коментують власне в цій сфері. Тобто працює декілька таких робочих груп. Ну, я ж кажу, що на сайті все є. Тобто ті, хто цікавляться цією тематикою, вони можуть зайти. І дуже добре, що це є окремий сайт. Тобто не потрібно десь на якомусь великому сайті щось відшукувати інформацію. Тобто це сайт, який присвячений власне от саме розробці стратегії. Саме розробці стратегії реформування державного управління. Ну, навіть не розробці, стратегія вже є, вона працює от останні 5 років. Зараз йде її оновлення, так, осучаснення, так, у зв'язку от з цими всіма вимогами. До речі, що стосується цифровізації, це є один з таких головних критеріїв, так, осучаснення цієї стратегії. Тобто цей компонент, він присутній у всіх цих трьох напрямах. От якщо дивитись на один з напрямів, так, реформи в частині якісні та доступні послуги, можна стверджувати вже, мабуть, що розвиток ЦНАП є найбільш успішним напрямом в реалізації стратегії. І розвиток ЦНАП дуже позитивно сприймається у суспільстві. Так. Що
Яка ситуація на сьогодні і яких змін варто очікувати, як на вашу думку? Так, знову ж таки, реформування процес проходить, створення ЦНАП, він активізувався десь приблизно, це був вже так 13-14 рік, власне, ЦНАП у тому вигляді, в якому ми от зараз можемо їх спостерігати за їхньою діяльністю, що це такі, є дуже багато, скажімо, таких стійких висловлювань про ЦНАПи, так, що це універсам, наприклад, послуг, тобто, що це такий певний супермаркет, так, в який ти входиш, тобто, це є така установа, яка створена для людей, задля їх зручності, щоб вони не поневірялися по різним кабінетам і так далі, щоб вони в одному місці могли отримати якнайбільшу кількість цих послуг. І в нас дійсно з ЦНАП склалася дуже непогана ситуація. Чому? Тому що насправді були проведені дослідження, і які результати яких показують, що в принципі рівень задоволеності, так, наданням послуг, тобто якщо тільки коли воно це все запроваджувалося, він був на рівні 80%, то зараз він вже десь близько 90%. Тобто якщо ця установа працює в громаді, це однозначно на користь. Більше того, це другий стійкий вислів про те, що ЦНАП є обличчя влади. Від того, наскільки комфортно, в яких умовах, так, і з якою швидкістю людина отримує послуги, настільки вона буде і задоволена, ну, власне, тою владою, яку вона обрала. Тобто це рівень місцевого самоврядування. Звісно, до того, як з'явились ЦНАПи, всім дуже, мабуть, дуже всі втомилися через те, що треба було ходити по кабінетах і діставати якісь справки чи ще щось, довідки. Ну, насправді, не у всіх зараз, не у всіх сферах ми ще позбулися, так, цих довідок. Якщо ми будемо казати, так, у нас є можливість створювати ці ЦНАПи, і в громадах вони створюються. Більше того, план Кабінету міністрів, він передбачає, що до 2024 року у нас будуть створені ЦНАПи в кожній територіальній громаді. Цей план він здійснений, і зараз йде дуже активна робота. Ми вже завершили адміністративно-територіальну реформу. Ну, я скажу так, завершили. Ну, ми розуміємо, що ця реформа вона не може завершитися, так, але принаймні ми розуміємо, що у нас вже є там, ну, умовно кажучи, 1,5 тисячі громад на території нашої країни, в кожній з яких має бути ЦНАП. Зараз переважна більшість, ну там більше десь близько 60% вже мають свої ЦНАПи, інші нема, ті, які от були новостворені з жовтня місяця. Тобто для них це така, ну, робота, яку вони мають зробити. Але от що стосується переліку послуг, надаваних в ЦНАП, отут є у нас є проблеми. Зараз, до речі, дуже активно обговорюється така законодавча ініціатива, як складення переліку обов'язкових, так, послуг, які мають надаватися в ЦНАПі. Тобто, якщо так, ну я тобто саме зараз не кожен ЦНАП надає однакову кількість послуг. Так, і так? Наш моніторинг показує так, що у нас, наприклад, навіть в нашій Дніпропетровській області у нас є, як ми їх називаємо, взірцеві ЦНАПи, так, це ЦНАПи у місті Кам'янському, ЦНАП у місті Кривому Розі, які, ну, мають дуже високий рівень інтеграції послуг, тобто це ЦНАПи, які надають не тільки адміністративні послуги, там, реєстрація бізнесу, нерухомості, там, видання там певних дозволів, там на будівництво там або там ще на рекламу. Ну, але це ЦНАПи, які надають ще і послуги соціального характеру. Це субсидії, це допомоги. І ми розуміємо, що це паспортні послуги. Тобто є перелік послуг, які, скажімо так, вони найбільш затребувані в суспільстві. Тобто людина, можливо, вона не буде працювати підприємцем там, або в неї не так часто виникає потреба, наприклад, урегулювати якісь майнові питання. Але питання, які стосуються от послуги в сфері РАЦ. Це народження, смерть, це реєстрація шлюбу, там, розірвання шлюбу. Тобто це ті послуги, які найбільш затребувані. І якщо вони надаються в одному місці, а ми знаємо, що там в цих ЦНАПах надаються ще і пакетні послуги. Тобто якщо ви прийшли зареєструвати дитину,
Ви зараз отримуєте весь перелік послуг, який вам там потрібні. Там, якщо багатодітна родина, вам зразу там довідку оформлять, зразу на матеріальну допомогу, зразу поставлять дитину в чергу електронну, там на дитячий садок. Там, так, ви можете тут зразу отримати не тільки свідоцтво про народження, а ще й закордонний паспорт на малечу. Тобто, ну, це те, що полегшує життя. Дуже хотілося б, щоб у нас і в обласному центрі була така ситуація. Зараз констатую, що так, є певні позитивні зрушення, але хотілося б, щоб, скажімо так, перелік був цей більший. Це пенсійніші послуги, так? От, наприклад, у ЦНАПі Кам'янського надаються. В Кам'янському це той ЦНАП, який займає перше місце взагалі по Україні. Ми робили велике дослідження, і там були ЦНАПи всіх обласних центрів, так? Найбільших міст України. Там ще надаються послуги з реєстрації автотранспортних засобів, видача посвідчень водія. Тобто, ну, це те, що, тобто, от все-все-все і все в одному місці. Це дуже зручно. Ну, і, власне, це і маркер, так, і, я так скажу, ну, ті результати, які є зараз, які ми маємо на виборах, вони також багато в чому підтверджують, що, ну, скажімо так, якщо влада так дійсно повертається так до громади, до своєї, і переймається цими всіма питаннями, то відповідь буде. Громада підтримує. Так, і громада підтримує. Якраз в мене було таке питання, то що ж залежить, від чого залежить ось така ефективна діяльність СНАПу? Ви, мабуть, порівнювали СНАПу з цього Кам'янського, який є передовим, так, і є інших вже... ЦНАПів. Тобто він почав там перший працювати на території області, наприклад, чи від залежить така ефективна робота? Ефективна робота, там є дуже багато критеріїв на належної роботи ЦНАП. Вони полягають як в організаційно такому організаційному плані, це унормування діяльності ЦНАП, це затвердження там регламентів, положень, переліку послуг і так далі. Тобто це велика кількість документації і також документів, які регламентують надання послуг, це інформаційні, технологічні картки. Тобто це така, це технологія, так, технологічний такий момент. Це перше. Другий момент – матеріально-технічний. Тобто має бути відповідне приміщення, має бути відповідне устаткування, мають бути забезпечені ці умови і для, як для відвідувачів, так і для працівників цього центру надання адміністративних послуг. Ми, наприклад, перевіряємо, ну, доходить до таких навіть кількість стільців, які стоять біля місць, так, де людина може отримати послугу, бо, ну, наприклад, ми знаємо, що є такі ЦНАПи, де людина неможливо присісти, ми ж розуміємо, що вона приходить там з великою кількістю там документів, або вона в літньому віці, або це вагітна там жінка, наприклад, так? Так, або, звісно, зручності мають чи, бути чи для взагалі кожного. Так, тобто вони мають бути для кожної категорії, тобто, наприклад, там наявність пеленального столику, або дитячий якийсь куточок, електронна черга, пандуси, взагалі просто зручності для людей з інвалідністю, санвузли, відкриті санвузли, так, наявність документів, так, з якими, ну, людина має там познайомитися, ну, наприклад, там зразки документів, так як їх заповнити. Ті самі інформаційні картки, які кажуть, який перелік послуг людина, перелік документів людина має принести в ЦНАП для того, щоб отримати послугу. Це отакі моменти, наявність рецепції, так, не всі можуть там десь щось прочитати, чи мають на це час. Є людина, яка може підказати, наприклад, зорієнтувати, так, відповісти на питання телефоном. Зараз це дуже актуально. Це наявність окремих сайтів, на яких також є ця інформація. До речі, в пандемію це дуже, ну, це була та, скажімо так, той момент, який дуже-дуже от впливав на рівень зручності отримання послуг, бо, ну, якщо там у нас не працював, наприклад, той самий там або громадський транспорт, так, або потрібно було для себе з'ясувати там певні питання, які, скажімо так, мали певний термін, там, наприклад, там поновлення паспорту, там, чи ще якісь документів. Тобто можливість отримати дистанційну цю консультацію, ну, вона, скажімо так, ну, дуже поліпшувала, так, і покращувала деяким навіть життя, тобто не ходити там зайвий раз. Якщо, наприклад, у Кам'янського, там є сайт окремий.
Там є сторінка ЦНАПу на сторінці міської ради, там є електронна черга, можна записатися в цю електронну чергу, там є телефони, за якими можуть проконсультувати. І можна туди додзвонитися. До речі, що стосується сайтів, у нас, принаймні, у містах обласного значення у ЦНАПів є достатньо непогані сторінки, там можна отримати всю інформацію. Більше, що стосується цифрової такої складової, у нас більш просунути, я так скажу, на місто Кривий Ріг, бо там вони навіть мають мобільний застосунок, який розроблений під різні платформи, тобто можна скачати цей застосунок і, власне, там вже завести свій особистий кабінет, там отримувати всю інформацію, відповіді. В цьому плані Кривий Ріг. Тобто майже така регіональна дія, так би мовити. Так, можливо, такий певний аналог. До речі, зараз ЦНАПи дуже великі увагу приділяють цьому питанню власної цифровізації, бо вони працюють з різними державними реєстрами, тобто доступ до реєстрів для них – це, скажімо так, велике завдання. Розроблено програмне забезпечення вулик, розроблено програмне забезпечення соціальна громада, тобто це ті програмні такі комплекси, які допомагають автоматизувати, скажімо так, певний так процес, так, передання документів. Наприклад, от соціальна громада – це передання документів. Ми ж розуміємо, що питання надання послуги, воно не все може вирішуватися, скажімо так, в ЦНАП. Так? От що стосується адміністративних послуг соціального характеру, цим займається управління там праці та соціального захисту населення, які є там в містах або в районах. Як передавати ці документи? Тобто раніше так, це складалося оці такі теки, так? Так, купи оцього всього такого матеріалу на папірі. Там раз на тиждень вони передавалися, потім вони так само поверталися, там були питання щодо дотримання строків. Зараз це все просто, ці документи всі скануються, вони передаються зразу і з ними можуть працювати фахівці. Тобто це є певна... В електронному форматі так, передаються. Економія часу. Соціальною громадою зараз там є певні нюанси. Що стосується програмного забезпечення, зараз дуже буде велика робота має пророблена бути. Чому? Тому що насправді наші ЦНАПи, вони не чекали, коли автоматизують їхню діяльність або зроблять їм, там, наприклад, те саме програмний комплекс вулик, розробляли свої власні програмні комплекси. Зараз от питання, чим вони будуть користуватися, взагалі просто пристосування чинних їх програмних комплексів так, до роботи з реєстрами. Міністерство з цифрової трансформації зараз працює над програмним таким комплексом великим Трембіта. Це система передачі даних. Слоган Трембіти полягає в тому, що мають бігати дані, а не люди. Тобто це їх такий от слоган цієї системи. Це, до речі, це естонський досвід. От якщо ми казали так про європейців і так далі. Тобто, якщо брати взагалі європейські країни, що стосується цифровізації, то, до речі, там дуже нерівномірно виглядає вся ця ситуація. Там є великі питання до персональних даних. Європейці в цьому плані, вони такі більш такі помірковані, розсудливі, вони ще думають, дуже поважні, мабуть, це робити чи це не робити. От що стосується доступу, наприклад, до реєстру, наприклад, демографічного. Я знаю, що в Швейцарії досі не можуть ухвалити закон, вони ще сперечаються, вони обговорюють оці ризики, там, позитиви, негативи і так далі. Що стосується естонців, вони зробили цей прорив. До речі, це те, над чим вони відрізняються від інших європейських країн і де вони їх випереджають. Оцей програмний комплекс, він в Естонії він називається X-ROAD, він був розроблений і зараз Естонія дуже вдало його експортує, тобто в 60 країнах вже працює ця система. Назву Трембіта вона вже... прикладу. Так. Назву Трембіта вона отримала вже у нас в Україні, тобто це наша така назва, місцева. Але в чому вона полягає? В тому, що в нас є безліч реєстрів,
І а ось ця саме Трембіта, вона їх поєднає, так, так би мовити. Так, і коли доступ до Трембіта, наприклад, будуть мати в ЦНАПі, то не виникатиме ця потреба щось перевіряти, чи просити в людини там мільйон цих довідок, тобто буде обмін даними між реєстрами. Ну, інша справа просто в тому, що естонці спочатку почали працювати зі своїми реєстрами, а потім тобто з'явилася ця до система. Ладу, так, так би мовити. Привели до ладу. Тобто у нас зараз, якщо ми подивимося, що стосується цифровізації послуг, так і надання, найбільше вдало у нас от розвиваються які послуги? Паспортні послуги, так, видача паспорту. Це перше. Друге, це програма, от це така складна в нас комплексна послуга, є малятко. Чому ці послуги, вони або там реєстрація бізнесу, так? От ми візьмемо. Чому ці послуги, саме ці послуги пішли? Так, вони належать до цього переліку найбільш затребуваних. Але ці послуги полягають в тому, що це вносяться дані в реєстр. Нові дані вносяться в реєстр. Не щось співпрацює. Не щось стається, а саме вноситься. Так. І саме через це, в принципі, ось ці послуги є. Ну і власне, от осучаснення стратегії нашої, воно передбачає, що великий зараз такий нахил буде взагалі просто на розвиткові і на впровадження Трембіта. Дякую вам за те, що прийшли сьогодні сюди і розказали про нове реформування. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!